На даний час, на сьогодні, прокладено 12 метрів труби. Нової, пластикової, гофрованої. Глибина траншеї – 5-6 метрів. Труба стара, газова корозія з'їла трубу. Це не передбачувана ситуація, це аварійна ситуація. Тобто це може статися у будь-який час, і ніхто не застрахований від цього. Ось сталося, строк служби труби закінчився, вона провалилася. Перша аварія на цьому колекторі сталася ще 1 лютого, каже технічний керівник служби водовідведення міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олександр Зубов. Тоді неполадки вдалося ліквідувати, але 22 та 25 лютого пориви виникли на інших ділянках колектора. На даний час нам необхідно замінити приблизно метрів 80. Точна цифра буде після того, як ми розкопаємо і побачимо вже характер, весь об'єм пошкодження. Аварія досить серйозна, говорить Олександр Зубов. Будь-яка аварія – це серйозно. Даний колектор обслуговує практично за всією довжиною Чкалова – від зоопарку до вулиці Громадянської. Це довжина 3 кілометри. Ця ділянка, де сталася аварія, вона обслуговує будинки від проспекту Центрального до Чкалова. План робіт є. Скільки часу забере ремонт, поки невідомо. Ми організували тимчасове перекачування стоків у наступній колодязі після провалля. Я вам навіть не можу сказати, скільки вони можуть тривати. Тому що ми думали, що після першого провалля ми за тиждень-два встигнемо зробити. Але ґрунт піщаний і постійно виникають провалля, і важко працювати. Протягом сьогоднішнього дня працівники Миколаївводоканалу планують прокласти ще 12 метрів нової труби. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.